Ваня, придержишь тут. Я держу. Попанулся? Я взял. Стой. Я взял. У Хутірському провулку стався черговий обвал. Там близько 11-ї ранку завалився фрагмент аварійної стіни триповерхового будинку під номером 6/3. На той момент на місці проводилися роботи з демонтажу, внаслідок чого каміння завалилося на трьох будівельників, двоє з яких отримали закриті переломи, третього у тяжкому стані передали медикам. За місцем виклику, Хуторський переулок, 6/3, виник обвал п'ятиповерхової будівлі на площі 20 метрів квадратних, під час якого сталося завал працівника на даній конструкції, під час реконструкції, та завал двох потерпілих, яких забрала швидка медична допомога з травмами відкритого перелому. Мешканці будинку розповідають, що днем раніше – шматок стіни впав у двір. Однак тоді це була справа рук робочих, які її намагалися демонтувати. Адже за планом реконструкції вони повинні розібрати три квартири. Вихожу, опять эта бедная бабушка идет, за сердце держится, говорит, Ира, там людей привалило. Я говорю, в смысле? Она говорит, они хотели, чтобы упала на улицу, говорит, а упала на них стена. Выхожу, действительно, лежит человек, не знаю, дай бог, чтобы он был живой. Может, он и дышит, но этого снизу не было видно. На жаль, попри те, що медики оперативно намагалися надати першу допомогу в кареті швидкої, одному з постраждалих будівельників до лікарні довести його не вдалося. Крім робітників, у будинку перебувало дві родини. Очевидець того, що сталося, Віктор, розповів, що під час обвалення був у своїй квартирі з дружиною. На сьогодні їм та ще одній сім'ї не було надано обіцяного тимчасового житла, через що вони у прямому розумінні – змушені жити на будівельному майданчику. Я не знаю взагалі, як ходити по під'їзду, і які міри безпеки тут взагалі, і як вони працюють, я без поняття, що летить все, падає, куди воно падає, як воно, що нікому нічого не предупреждають, якщо содрогаємося при кожному падінні якогось куска стіни і так далі. Зазначимо, що люди неодноразово говорили про те, що їхнє перебування тут небезпечне і що вони живуть у нелюдських умовах. Проте досі міська влада не сприяла тому, щоб надати людям потрібну допомогу. Нагадаємо, що у квітні минулого року у цьому будинку вибухнув побутовий газ. Після інциденту відновлення будинку розпочали із затримкою у 8 місяців. Роботи розпочали лише наприкінці 2021 року. Закінчити планували до літа 2020-го. Діана Альбітар, Денис Рудь, інформаційна служба новин.